been underlined? Лікарі якою мовою? Латин. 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 So we can read in Latin. Покажеш, як ти встаєш? Ой. Давай, піднімайся, давай, давай. Помогти тобі трошки. Трошки. Ні, ти там. А я тут. Я тебе ще помічаю. Ти больно скажи. Це чекає. А муха? І ще раз. Ще раз. Ничего себе. Ничего себе. Ну ты красотка. И кинули. Все? Нет, зажимание, зажимание, зажимание. Все нормально. Давай обо мне. Ты всегда думаешь. Це найпрекрасніше, що я чула за сьогоднішній день. А то це щось про хворобу. Ну, так. Думаю, нормально. Я завжди думаю про це. Про товариш. Проходив учебку на 95-ті. Ну, воно було максимум, ну і потім писав постанову.